електронної музики Жан-Мішель Жар у Києві. Батько електронної музики та людина, що винайшла та використовувала в шоу азбестові рукавички, аби не пошкодити руки 20-ваттними лазерами. У житті колекціонує роботів, сонячні окуляри, старі мотоцикли та автомобілі. А от нове шоу-програму українцям уже завтра презентує в Палаці спорту. Яким буде цей концерт, Тесен особливо може показати вже сьогодні. Він один з батьків електронної музики. Свого часу бив рекорди за кількістю глядачів. Ось його концерт у Москві. Завдяки йому у 97-му році він вчетверте потрапив до книги рекордів Гіннеса, спостерігачі якої нарахували 3,5 мільйони глядачів. А цей концерт на честь одруження князя Монако. Його транслювали на 121 країну, а в інтернеті дивилися 3 мільярди шанувальників. І ось він у Києві. Уперше. Організатори бідкаються, що на концерт зірки електронної музики з майже 8 тисяч квитків продали лише чверть. Хоча шоу обіцяє бути яскравим. Він привозить з собою 4 фури обладнання. Ми достраюємо длину сцени. Це будуть довіси, які будуть усовершенствувати конструкцію криші і адаптувати її під шоу Жан-Мішель Жара. For my first concert in Ukraine. Це моє перше шоу в Україні, тому я буду готуватися, бо це має бути захоплююче шоу спеціально для Києва. Воно буде інакшим, ніж мої попередні концерти. Те, що в Києві покажуть завтра, у ТСН особливе можна побачити уже зараз. Це уривки саме цього лазерно-музичного шоу. Буде 50 на 50 моїх хітів і нової музики, а ще спеціально для моїх фанатів у Києві представлю музичний уривок, який я написав буквально вчора. Це буде прем'єра. 63-річний Жан-Мішель приїхав до Києва за 2 дні до концерту. Та зізнається, навряд чи встигне прогулятися українською столицею, бо готуватиметься до виступу. ТСН особливе. 1+1.